Пане Ілля, якраз таки почули, що Кремль не признає він взагалі ніяких атак, не говорять ні про диверсію, ні про якісь цілеспрямовані ракетні удари української армії. А чому вони ось так бояться це визнати? Невже це настільки сильно підкосить репутацію їхньої армії і такої всім хвальоної системи протиповітряної оборони? Ну, звичайно, це скандал, це шок. Це неймовірні події, і це дуже великий удар по гордості кримської авіації, кримського ПВО. Звичайно, інститут вивчення війни дуже правильно про це сказав, тому що звичайно вони не визнаватимуть і йдуть у глуху брехню там оборону. Ну тому що так, це величезний провал. І все те, що ми бачимо з вчорашнього дня, каже про те, що так, це був удар. А якщо це не був удар та диверсія, то це ще найгірше. Ми ж пам'ятаємо, скільки років було, скільки пафосу, цей багатошаровий захист Криму як величезного авіаносця від космічного пространства до підводної царини. Ну і тут відбувається таке, що атаковано один з найважливіших стратегічних аеродромів Збройних сил Російської Федерації. Звичайно, це скандал, це шок, це шокований контент, це щось неймовірне. І тут обирайте на місці росіян, обирайте, що в цій ситуації гірше. Або ви криворукі, які допустили диверсію, або ви невигласи, які не здатні організувати адекватне ПВО, або ви ті, хто просто-напросто вронили бомбу та спричинили такі руйнування на стратегічному об'єкті. Тобто обирайте, що з цього найменше зло для вас. Ну, вони вибрали свої традиційні тактиці, сказати, що причин не було, ніхто не винуватий, і просто так вийшло все. Ну, як і з крейсером Москва, так все і вийшло. Так і не визнали нічого. Це смішно, звичайно, але... Пане Ілля, якщо збрехати жителям Москви, ще можна жителям Петербургу розповісти, що ну дійсно хтось там недопало кинув і все вибухнуло. А жителі Криму, які підтримують Російську Федерацію, підтримують Путіна, от чи не похитнулася їхня довіра, тому що вони то вочевидь розуміють, що не так все склалося, як говорять на зомбоящику. Ну я звичайно не проживаю в Криму. Я мені складно сказати, що там, але це. Що точно відбувається, це те, що ми ж бачили, як люди в паніці, в шоці покидали цей район після такого підриву. Тому що так, це ми, в принципі, за останні 6 місяців, ми ну, в цілому вже звикли і адаптували до таких картин, на жаль, звичайно, так. Але коли людина починає бачити такі речі не по телевізору, а вже в реальному житті, це дуже сильний шок. Ну, давайте згадаємо нас самих на початку великого вторгнення. Тому так, звичайно, це звичайно дуже серйозний психологічний злам такий, можливо. Тому що, знаєте, я дуже часто люблю про це думати, про те, що так, бомбити киян, львів'ян, жителі Кримчуга було не так весело, як отримувати у відповідь такі речі. І давайте зазначимо, що українські збройні сили дійсно завдають ударів по військовим об'єктам Російської Федерації, а не бомблять міста та знищують людей. Ну от, варто зробити висновки і, можливо, переглянути своє ставлення щодо цієї війни, тому що ця війна перестає бути легкою прогулкою та там дуже цікавим шоу по телевізору у новинах. Вона приходить до людей безпосередньо, і вона їм дуже не сподобається.